Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І я читаю сьогоднішні подачі на Ютубі, як це все називається. Вот это поворот! Секрети найомників РФ. Путін просил Си об этом. Москву унизили. Будет месиво. Израиль идет куда-то там. Армії РФ накажуть покинути два напрямки. Які напрямки? От скажіть, з таким можна конкурувати взагалі розумній, здорові і, головне, тверезій людині? Не дивіться тверезих людей. От читаєте оці заголовки і дивіться те, що там написано, а я буду говорити про речі о цьому тому вузькому колу людей, тим кільком людям, які підписалися на цей канал. І от ми тут в своєму вузькому колі будемо обговорювати серйозні теми. Отже, активізація дій ЗСУ на Херсонщині. Чи дійсно є перспективи створення анклаву, форсування Дніпра і так далі? Я вважаю, що ні. Тобто дії ЗСУ цілком правильні. Звісно, що потрібно працювати на лівому березі. Потрібно працювати на лівому березі хоча б для того, щоб відволікати доволі значні сили ворога на протидію доволі маленьким українським диверсійним групам від Запорізького фронту. І це зараз і відбувається. Але чи можливо форсування Дніпра, чи можливий удар через Дніпро в тили лінії Суровікіна? Гадаю, що ні. Для того, щоб перекинути, для прикладу, дві бригади через Дніпро на лівий берег для створення плацдарму, потрібно задіяти дуже багато плавзасобів, понтонів, яких нема. От всього цього зараз немає. Московити відчували величезний дефіцит плавзасобів і понтонів тоді, коли їхнє угруповання іще перебувало на правому березі Дніпра. Відтоді цього всього стало тільки менше, всього немає. Ми не можемо здійснювати це перекидання без прикриття, дуже сильного прикриття засобами протиповітряної оборони і без підтримки авіацією. Інакше втрати під час переправи, якби ця переправа була можливою, тобто якби ці плавзасоби були б занадто великими. Тобто втратити, для прикладу, дві третини техніки бригади під час переправки і третину, скажімо, особового складу – це для нас аж занадто багато. Крім всього іншого, у московитів вже є кілька бригад на тому напрямку. І от перекидання однієї-двох бригад, навіть якби це ми спромоглися зробити би, так само нічого б не вирішило. Вони б були б одразу знищені, ці бригади. Давайте згадаємо, великі сили ворога на правому березі Дніпра, вони не змогли там утриматися. Саме тому, що була річка між ними і їхніми тилами. Тобто їх вдалося вичавити звідти велику кількість ворога, скажімо, без великих жертв з нашого боку. Якщо ми утворимо плацдарм в дві бригади, теоретичні, навіть в три бригади, нехай вдалося якимсь чином переправити, то ми опинимося приблизно в тій самій ситуації, тільки в гіршій, ніж коли вони перебували на правобережжі. Свого часу Красна армія форсувала Дніпро, щоправда, з лівого берега на правий, на високий берег, утворила два плацдарми, Лютіський і Букрінський. На правому березі Дніпра форсування вдалося, щоправда, один плацдарм виявилося, що це форсування було марним, туди вдалося перекинути танки, які не змогли діяти на тій місцевості, тобто всі ці жертви виявилися марні. Але, тим не менше, їм це вдалося, точних цифр втрат невідомо, говорять від 700 тисяч до 1,5 мільйона загиблими під час цього форсування. Рештки значної частини німецьких позицій і укріплень ми все ще можемо спостерігати. І можемо бачити, наскільки невеличкими силами вдавалося стримувати це форсування. Тобто завдати такі величезні втрати силами буквально кількох батальйонів – це просто щось неймовірне. На жаль, поки що єдиний перспективний напрямок наступу – це довбати лінію Суровікіна.
А так само знищувати ворога в обороні, перебуваючи в обороні на всіх інших напрямках, і ми бачимо вражаючі цифри. Нам Генштаб повідомляє про вражаючі цифри за вчорашню добу знищених сил ворога, кількість бронетехніки і військовослужбовців. Навіть якщо ці цифри перевищені вдвічі, перебільшені вдвічі, то все одно це вражаюче. В цілому, як не фахівець і як не хайпожер, я оцінюю ситуацію на фронті як дуже позитивну для нас, виходячи з реалії. Мені вже доводилося казати, коли, скажімо, вдаються такі от швидкі прориви, вражаючі швидкі перемоги, таке інше. Це або тоді, коли ворог значно слабший, ніж ми, або тоді, коли він перебуває в дуже незручному становищі, як свого часу на правобережній Херсонщині, або тоді, коли він прорахувався, як свого часу на Харківщині. Коли ж всього цього немає, то доблесть, якості бойові полягають в тому, щоб долати поступово і дуже наполегливо ворога, чиї сили співмірні з нашими. От сили ворога зараз співмірні з нашими. І тим не менше українські збройні сили наполегливо продовжують свої наступальні операції і дуже добре проявляються в обороні на інших ділянках фронту, на тих, де ми не наступаємо. Лупайте цю скалу, як радив нам видатний український стратег минулого Іван Франко. Ось українські збройні сили і лупають. Ми бачимо дуже багато недоліків, але тим не менше в цілому все дуже непогано. І на сьогоднішній день українські збройні сили – це, мабуть, найсильніші за своїми якостями, за якостями своєї піхоти, за якостями своїх наземних сил, сили в світі, я перепрошую за тавтологію. Ми бачимо Ізраїль. Ізраїль не наважується поки що здійснити наземну операцію в секторі Газа. От давайте уявимо зараз, що Донецька агломерація, і в ній замість оцієї всієї вати мешкають нещасні палестинці, і обороняє Хамас, а не збройні сили Ерефії. Якби так було, за три дні ми би звільнили би всю цю агломерацію. Ніхто б навіть би не думав. Уже би Збройні сили України туди би зайшли би, і уже би там би розбиралася по підвалах от з усіма цими добрими людьми. Хамас не має авіації, Хамас не має залпової артилерії, Хамас не має навіть набору нормальних мін, Хамас нічого толком не має. І Збройні сили Ізраїля, 400 тисяч чоловік, бояться зайти в сектор Газа. Зараз вони розповідають про те, що вони намагаються уникнути гуманітарної катастрофи, що Америка проти, що вони не хочуть з кимось там сваритися і все таке інше. І от вони хочуть іще побомбардувати, хоча от бомбардування сектора Газа насправді вдаряють по іміджу Ізраїля значно більше, ніж могла би вдарити наземна операція в очах західного світу. Цехал, армія оборони Ізраїля, має дуже високу репутацію в світі, як боєздатна армія, як армія хороша. Мабуть, так воно і є. Просто з чим порівнювати? Якщо порівнювати її з армією Фінляндії, то, можливо, вона і справді хороша. Якщо порівнювати її з армією Іорданії, вона хороша армія. Але якщо порівнювати з українськими збройними силами, то Цахал – це ніяка армія. Вся її перевага в тому, що вона має певні технічні примочки. Отут так. Ізраїльське суспільство справді розробило ряд технічних речей для своєї армії, в тому числі ядерну зброю. Кажуть, що 400 ядерних боєголовок нібито вони мають. Ну, принаймні, вони самі на це натякають. Якщо це справді так, то це серйозний результат зусиль ізраїльського суспільства. Але в цілому от все інше в їхній армії, їхній бойовий дух і їхні спроможності значно нижче, ніж спроможності Збройних сил України. Я це кажу не для того, щоб принизити наших багатостраждальних братів-євреїв, а для того, щоб ви зрозуміли, наскільки наші хлопці круті, наскільки круті українці. В зв'язку з цим я пропоную всім тиловим щурам
Я теж являюся тиловим щуром, допомагати всіма силами українським збройним силам і спецслужбам, зокрема, донатити і батальйону «Братство», який я трошки опікаю по мірі можливості. Якщо ви за кордоном, то через PayPal, а він вказаний в описі під відео, так само можна донатити. І ми потребуємо вашої допомоги, як потребує допомоги кожний батальйон сьогодні на фронті. Це надзвичайно важливо. Але в ще більшій мірі оцих от пожертв вимагає наше сумління і наша душа. Душа кожного українця має бути такою. Українець – це або той, хто на війні, або той, хто допомагає війні. От є тільки два агрегатних стани – або бути на війні, або допомагати війні. Якщо не те і не те, то ви не українець, брате. Тим часом Байден заявив отаке: «Хамас і Путін, – каже Байден, – представляють різні загрози, але вони мають спільне. Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію». Це говорить про те, що Байден і, мабуть, вся американська еліта просто нічого ще не зрозуміли. Вони не роздуплилися. І Хамас, і Путін, вони не хочуть знищити сусідню демократію. Ну, тобто, сусідню демократію – це само собою, це те, що вони хочуть знищити. Вони хочуть знищити вас. Вони хочуть знищити західну цивілізацію в цілому. Тобто це люди, які сьогодні мають мало сил, але ставлять перед собою грандіозні завдання. І це грандіозне завдання полягає в тому, щоб знищити західну цивілізацію, щоб знищити добро в усіх його проявах. Ми бачимо, що, скажімо, Хамас – одне з ісламістських угруповань. Ісламісти діють в усьому світі – в Латинській Америці, в Сполучених Штатах, в Європі, вони діють в Азії, вони діють в Африці, вони діють скрізь. І вони нарощують свої можливості і розпоширюють межі своєї діяльності. Ми бачимо Ерефію. Ерефія – слабка країна сьогодні, слабка в економічному смислі країна, яка програє на фронті. І тим не менше, вона активізується в Африці, вона активізується в Азії, вона активно проводить свою діяльність в Європі. Вона теж ставить перед собою глобальні завдання. Знищення західної цивілізації, і вона декларує своє протистояння. Змієте, вони ж не приховують своїх намірів. Це ви не хочете читати того, що вони говорять, ви не хочете чути, ви не сприймаєте всерйоз їхні слова. Але терористи, зазвичай, являються чесними людьми, на відміну від тих, хто з ними бореться. Коли вони розповідають про свої наміри, вони кажуть правду. Це ви брешете, а вони кажуть правду. І тому їх треба дослухатися. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже: Росія і Хамас схожі. Ну, мабуть, схожі, тому що Бог підтримує Іран. Так випливає з її подальших слів. І що вони такі самі погані. Вона теж помиляється, вона не розуміє природи Росії. Як і ви помиляєтеся, коли порівнюєте Путіна з Гітлером. Путін гірший, ніж Гітлер. Хамас, порівняно з Росією, це просто ангели світла. Це жорстокі люди, які ставлять часто цілі, від яких нас воротить від цих цілей. Але тим не менше, це люди, здатні на особисту самопожертву. Це люди, у яких іноді проявляється навіть якась шляхетність поруч з потворною жорстокістю. Це люди, які, ну, принаймні, люблять свій народ, і яких любить їхній народ. А Московія – це просто дім сатани. Це найгірше, що може бути. Путін гірший, ніж Гітлер. І його не можна порівнювати з Хамасом. Це означає робити комплімент Росії. Не можна шторм у морі, який нам загрожує, порівнювати зі смердючим болотом, яким є Московія і яким вона завжди була. Загинути від хвиль, розбитися об скелі в океані – в цьому є щось шляхетне, в цьому є якась пригода. Потонути в смердючому болоті, яким є Московія – це огідно. Втім, можливо, Байден трохи лукавить. Насправді, у нього чудовий настрій.
зараз у Байдена в зв'язку з усім тим, що зараз відбувається. Кажуть, що Захід боїться війни і все таке інше. Захід боїться, щоб його солдати воювали. А взагалі війна – це, в принципі, непогано. Адже те, що зараз відбувається, це можна назвати поверненням блудного світу. Подивіться, от трапилася ця штука вся на Близькому Сході, і де всі зараз біжать до Америки. Ізраїль біжить до Америки, Ізраїль же теж там щось там морщив нос. Теж йому здавалося, що він сам по собі весь такий хороший і сильний, і Америка багато в чому не указ. І саудіти, які вже відвернулися були до Китаю, знову вже прибилися до Америки, і принц Саудії заявляє, в такому дусі, що да, це поганий конфлікт, в якому всі винні, і одна сторона, і друга сторона винна. Це коли він собі міг раніше, чи будь-хто із цих арабських лідерів дозволити сказати, що винна і та, і друга сторона, що араби теж винні. Китай присів, тому що всі ці події можуть піднести вгору занадто сильно ціни на нафту. Америці наплювати. Америка – експортер нафти, вона заробить на цьому. А китайська економіка повалиться остаточно, якщо стрибнуть ціни на нафту. І Китай поки що так вводить торгівельні санкції там, чи заходи проти Сполучених Штатів у відповідь на те, що Сполучені Штати вводять певні обмежувальні заходи проти експорту технологій в Китай, але тон Китаю дуже сильно змінився, і політика дуже сильно змінилася. Тобто у всіх змінюється політика, всі якось так повертаються, всі розуміють, хто тут керує в цьому світі. Америка. Мене, чесно кажучи, це навіть трошки підбішує. Не те, що от Америка зараз задоволена і Байден хизується, а те, що... Скажімо, ці всі труднощі з виділенням військової допомоги Україні. Ну, Америка – бенефіціар. Америці класно від всього цього. Скільки вона нам виділила? Мільярдів. Кілька десятків мільярдів вона нам виділила. Натомість вона заробляє зараз на скрапленому газі. Європа вже майже відмовилася від московицького газу і закупає в величезних об'ємах зараз американський газ. Америка заробляє на нафті. Америка зараз заробляє і буде заробляти в найближчим часом незрівнянно більше на експорті озброєнь. Що всі зрозуміло, що без американських же озброєнь нікуди. Треба купляти. Чи є американське? Америка утримує сотні мільярдів доларів, які були розміщені в американських цінних паперах і в американських банках. Московицьких запасів. Вони ж там крутяться, вона не збирається їх віддавати. Вона буде потрошку віддавати Україні, поки що, власне кажучи, вона все собі компенсує цими грошима. Всю військову допомогу Україні вона компенсує. Тим паче, що вся ця військова допомога Україні, Байден має рацію, вона все одно йде американським виробникам переважно. Тобто Америка не тільки не страждає від російсько-української війни і від конфлікту на Близькому Сході, вона є бенефіціаром, вона на цьому заробляє. Вона на цьому заробляє і економічні, і політичні дивіденди. Ви пам'ятаєте, як іще 2 роки тому Європа не хотіла слухатися? Як Європа вже сумнівалася в необхідності НАТО? Як Європейський Союз і був створений для того, щоб створювати конкуренцію долару? Для того, щоб створювати економічну конкуренцію Сполученим Штатам. Сьогодні йдеться про якусь конкуренцію? Сьогодні Євросоюз може помислити собі існування без Сполучених Штатів? Він може собі помислити не перебувати у стайні Сполучених Штатів? Не може. Я заздрю Америці. Вони нам перекинули трошки атакамсів, там поки що таку кількість, яка влізла в один літак. Ну, будуть потрошку довозити. Між іншим, скажу вам ексклюзивну інформацію, ви її ще не знаєте, але вона правильна, ця інформація. Це оцей от удар атакам саме по оцих аеродромах відбувся саме тоді, саме в цей день, саме тому, що тоді Путін перебував в Китаї. Просто попросили американські партнери, лупаніть от прямо тоді, коли він в Китаї. Для нас це користь. Але, в принципі, скажімо, і для них це користь. Внутрішньою політикою в Сполучених Штатах Байден –
так само задоволений. Очевидний розкол Республіканської партії Сполучених Штатів. Вона дедалі більше стає недієздатною, і головне, вона демонструє цю недієздатність. Оцей цирк в Конгресі. Там такий є республіканець з Нью-Джерсі, Марк Амодей, по-моєму, чи Аподей, чи якось так його звуть, я погано вимовляю американські імена. І шкода, до речі, що світ не перейшов на латину повністю. От латина мова, як мова такого міжнаціонального спілкування, це чудово було б. Це американська мова, вони всі говорять в ніс. От. Справжня англійська і американська вимова – це вимова людей з постійною нежиттю такою. Як можна це все вимовити, як можна це почути? Знаєте, я ще читаю там якісь тексти англійської, я їх не можу чути, коли вони говорять. Тобто можна пристосуватися, якщо захотіти, ну просто якось так, знаєте, от приміняти латину на це. Що це було взагалі? Генріх VIII в усьому винен. Так ось, вони не можуть там обрати спікера Конгресу, і цей республіканець каже, що якби були висунуті Ісус Христос і Діва Марія, все одно голосів би не знайшлося б серед республіканців. Настільки великий розкол. Ну, Байден, коли сходив з трапелі така по поверненні з Ізраїлю, і коли його спитали за оцього Джордана, який все ніяк не може обратися спікером, то Байден сказав, що як ви ставитесь до цього самого Джордана. А Джордан якраз веде ж цю слідчу комісію по сину Байдена в Конгресі. Байден сказав, ну я за нього схвилююся. Так хвилююся за цю бідну людину. І непідробне щастя світилося в його очах, коли він це промовляв. Тепер про культуру. Я завжди говорю про культуру. В Москві хочуть приватизувати виробництво етилового спирту. Але перед тим, як сказати далі про етиловий спирт, а культура Москві – це, власне кажучи, етиловий спирт, дух цієї країни. І я нагадаю вам, що в суботу, 21 жовтня, гратиметься черговий раз вистава «Колаборант» в Культеатрі в Києві, квитками можна поцікавитися в описі під відео. 8 листопада вона буде гратися в Одесі. Передайте друзям-одеситам, хай підуть і подивляться, їм це буде корисно подивитися цю виставу «Колаборант». Може чому-небудь навчитися в плані колаборації. Втім, Одеса стала вже зовсім не та, і я вам скажу, що такої кількості синьо-жовтих прапорців в машинах, як є в Одесі, немає в Києві. І такої кількості патріотичних білбордів і вивісок, скільки їх є в Одесі, в Києві немає. Тобто настрої одеситів змінилися надзвичайно. Це говорить про велику ефективність московських ракет і іранських безпілотників. Чим їх більше, тим більше українізується Одеса. А 28 жовтня в Києві в Культеатрі буде прем'єра нової постановки вистави «Взводний опорний пункт». Це містична комедія, дуже класно написана і дуже непогано буде зіграна, я так сподіваюся. Я був на одній-двох репетиціях, і поки що те, що там відбувається, мені подобається. Стосовно етилового спирту, вони хочуть це діло приватизувати, і під приватизація для своїх, ви розумієте, то ціни на спиртне там піднімаються. В РФ будуть підніматися іще більше, оце уже серйозно. Взагалі всі ціни потрошку зростають. В РФ це говорить про те, що справжня інфляція таки розкручується. Це нормально. Тим часом партнер Путіна Орбан почав позаплановий ремонт на залізниці у себе там в Угорщині. І це означає, що тепер перервано це сполучення Віденчоп, і, мабуть, якісь товари, в тому числі військового призначення, не можна буде переганяти через цю залізницю. Я не знаю, чи возиться там що через Угорщину, але отака от штука є, і це іще раз. Потрібно припиняти перекачку нафти в Угорщину. Скільки можна туди? Це, зрештою, нинішні угорці – це нащадки давніх угорців, дуже гордого народу кочівників. Навіщо нафта кочівникам?
не маю сісти, згадати, що таке кінь, згадати, що таке стрем'я, згадати, що таке лук, згадати, що таке стріли, і знову там рисачити по цих от долинах Паннонії, ганятися за зайцями, полювати свої юрти, варити богреч. Яка нафта нафіг там? Навіщо нафта в Угорщині? Орбан міг би проголосити себе ханом. Ну, все було б знову добре. Все-таки ще раз про Ізраїль, для того, щоб закінчити не Орбаном, а чим-небудь добрим. Нетаньяху відмовив Зеленському у візиті в Ізраїль. Це можна зрозуміти чому. Тобто він не хоче, щоб Зеленський приїздив в Ізраїль, натягував на себе увагу преси. Тобто Нетаньяху хоче, щоб вся світова преса, західна преса, писала тільки про Ізраїль, не згадувала про Україну. Їм вигідно зараз, щоб увага була сконцентрована на них. Якщо ви почитаєте зараз основні світові видання, то України там ви майже не знайдете. Іноді згадки про братство, як в CNN, там в деяких інших, але в цілому в Україні приділяється дуже мало уваги. Ви скажете, це трошки підлість з боку Нетаньяху. Ну, я не буду з вами сперечатися. Я люблю Нетаньяху. Але аргументів проти того, що він поступає підло, я теж не можу знайти. Цікаво, як би він поводив себе, якби опинився в полоні у Хамасу. Могло ж би йому так не поталанити от в той самий день, коли все почалося. Але ні, якби він опинився в полоні Хамасу, то, присягаюсь, я би сам би перестриг би вуса на пейси і поїхав би туди визволяти його. Що цікаво, Байдену він не відмовив. Візит. Байден таки приїхав, і що цікаво, що охорона Байдена була категорично проти того, щоб він їхав в Ізраїль. Тобто вважали це небезпечним. І Байден таки поїхав. Охороняють президента Сполучених Штатів Міністерство фінансів. От що цікаво, що Мінфін, не ЦРУ, не ФБР, не армія, не спецслужби, не поліція, тобто охорона президента Сполучених Штатів завжди це Міністерство фінансів, у них є відповідні структури. Тобто в цілому американський народ розглядає своїх президентів як фінансовий актив. Після загибелі Кеннеді був прийнятий спеціальний закон в Сполучених Штатах, що якщо президент не слухається своєї охорони, поступає всупереч, то це може бути приводом для імпічменту. Тобто, якщо вилізе оце, от якщо нас з вами слухають республіканці американські, то я скажу, що вони можуть, скажімо, почати імпічмент Байдена з цього приводу. Але Байдену дуже хотілося. Якщо його правління починалося в цілому невдало, то зараз все складається і всередині держави, і назовні все складається за нього. От буває, що таланить. Побажаємо йому всього доброго. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви продовжували спілкуватися мовою Булгакова.